Передусім зі сторони Caritas Spes я хотів поділитися тією єдністю, яка існує в мережі, яка виражається у взаємодії поміж національним офісом, дієцезіальними осередками та локальними, показати багатство цієї взаємодії, солідарності міжнародних партнерів з нами, довірою, яку мають до нас, яку виражають у підтримці і в майбутніх реалізації майбутніх проєктів. І також попросив про підтримку, яка виражається в тому, що єпископи звертають увагу, питаються про статистики, питаються, яким чином можуть долучитися до допомоги, як підсилити нас. І це неабиякий прояв уваги і важливості того, чим сьогодні займається релігійна місія Caritas Spes Україна. Також у своєму звіті показав залученість окремих дієцезій до діяльності мережі Caritas Spes Україна. І також показав, що ми робимо, що ми плануємо робити в майбутньому, щоб тим самим заручитися і цією підтримкою на майбутнє. Ми так чули, що досить так серйозно зросла кількість волонтерів, які хочуть якимось чином прислужитися в рамках діяльності Caritas Spes. Чи справді це так? І наскільки, чи маєте ви якісь цифри людей, які готові з вами співпрацювати по цілій Україні за останній час? На сьогоднішній день ми на протязі цих 2 років надали соціальних послуг 1 100 000 бенефіціарів, потребуючих. Крім цього, організація має сталу роботу з 500 волонтерів. І крім цього, також велика кількість працівників зросла. Відповідно, також і навантаження, і відповідальність зростає. Але тішимося з того, що на сьогоднішній день ми координуємо також, даємо пропозиції для дієцезіальних директорів в служінні, також як координатор національного офісу. Залучаємося, розвиваємо, маємо плани на майбутнє, маємо також підтримку. І хотіли, між іншими, також і запросити тих, хто хотів би служити і зі своєї сторони. Ми обіцяємо такий сталий розвиток не лише професійний, але також і духовний, щоб знайти все відображення пасторального служіння, яким ми також займаємося в нашій структурі.